у мене дуже важка робота, дуже важка робота. Колір сливок. Спід... Буває так, що спальня – місце для відпочинку набридає. Робити новий ремонт дорого, а ось змінити декор вам точно по кишені. Мене звати Таміла Чехович. Сьогодні обираємо текстильний декор разом зі мною. Сьогодні зробимо акцент на кольорі та задекоруємо спальню трьома видами текстильного декору. Це модерн, середземноморський та неокласика. Модерн – це непростий стиль декорування та не дуже дешевий. Але за рахунок текстиля це дуже просто зробити. Це завжди природні лінії, округлі форми та яскраве скло. Бажано використовувати натуральні матеріали та спокійні відтінки. Такі, знаєте, випалені на сонці. Я обрала гірчичний, бронзовий, золотий та чорний. Зараз буду декорувати, а яскравим акцентом стане ось цей пухнастий плед. Змінюючи декор, обов'язково задекоруйте всю кімнату. Додайте картину, вазу, книжки, підсвічники. Все це можна купити в галереї Деко. Я вже замерзла, поки стояла без пальта в крижаному вітрі на 52-й вулиці. Середземноморський стиль – один з найвишуканіших та простих серед решти дизайнерських рішень. Природний, простий, без зайвого декору та принтів. Основні кольори цього стилю – це кольори неба та моря. Голубий, синій, бірюзовий, білий, оливковий тощо. Я обрала спокійну прохолодну гаму відтінків для того, щоб розслабитися та відпочити. Вийшло неймовірно, як вам? А ще я підкреслила текстильний декор декором кімнати. Неокласичний стиль дуже популярний в сучасних інтер'єрах. Він підходить і мегаполісам, і маленьким передмістям. Ідеально вписується в дизайн квартир і маленьких будинків. Своєю легкістю цей стиль підкорює усіх. Форми стримані, як і кольори. Беж, білий, кремовий та всі відтінки коричневого. Неокласичний стиль, як я вважаю, найпопулярніший в Україні, але ви обирайте на ваш смак. І пам'ятайте, піклуватися про родину – це просто епіцентр. І головне – підписуйтесь на наші соцмережі і обов'язково коментуйте. Чекаю!